перейменувати вулицю Дудаєва на вулицю Василя Сліпака. Петицію з такою ініціативою зареєстрували на сайті Львівської міської ради. Автор пропозиції зазначає, сьогодні в Україні є нові герої, вшановувати пам'ять про яких – наш обов'язок. Щоправда, з півтисячі необхідних голосів перейменування підтримали лише 5 людей. Втім, до кінця збору підписів залишається ще чимало часу – 45 днів, тож шанси на те, що ініціативу таки розглянуть, є. Нагадаю, Василь Сліпак загинув 29 червня на Донеччині від кулі снайпера. На сході оперний співак захищав Україну від агресора.